Я молився за сьогоднішнє служіння, і ви знаєте, Бог дав дуже незвичайне слово, вірніше всього три слова для сьогоднішнього служіння нашого. Пророчеське слово. І ви знаєте, я також роздумував всі ці події, які сьогодні відбуваються в Україні. Знаєте, здається, те, що в Донбасі відбувається, нам стало зрозумілим вже, правда? Нам якось зрозуміло. Ну, йде війна, нам зрозуміло. Ну, те, що відбувалось під Верховною Радою, нам не зрозуміло, правда чи ні? І багато людей задають питання, і ми в тому числі. А де наш ворог знаходиться? Він знаходиться в Донецьку, він знаходиться в Росії, він знаходиться в Європі, чи він знаходиться в Америці. Де знаходиться наш ворог? Браті, сестри, і коли я став шукати Господа, відкрив Слово Боже, то написано, апостол Павло пише, перш за все прошу звершувати молитву за людей. Ворог, знаєте, де знаходиться? В серцях людей. У наших людей, в нашому народі. У нашому народі сидить дуже багато диявола і дуже багато зла. І він не десь далеко за кордоном, той ворог. Він не десь, він всередині сидить, він всередині сидить. Я сказав, Господи, а що робити? І Бог дав мені три слова. Як молитися? Знаєте, ми часто молимося, Господи, зупини війну. Браті, сестри, ну війна зупиниться на сході, гранати будуть рватися у нас під домами. Це ж нічого не дає. Тому Біблія говорить, прежде всего прошу совершать молитви за всіх чоловіків. Не за царей, в першу чергу, а за людей, за народ. Злоба сидить в народі. Ненависть сидить в народі. Непрощення сидить в народі. Дух Каїна сидить в народі. І знаєте, сама страшна ідея, яка тільки може бути в світі. Сама страшна. Наш народ хороший, а наша влада погана. Це сама заблудча ідея, яка тільки є в світі. Одинаковий, що наша влада, що наш народ. Всі одинакові. Написано, все согрішили, і все лишені слави Божої. І нет ні одного праведного, так сказав Господь, ні там, ні там, ні в маленькому селі, ні в Верховній Раді, ні там немає праведного. І Бог дав мені три слова. Я сказав, Господи, а що робити? Бог сказав, молись. І я став молитися кожен день. Знаєте, я побачив результати. Бог сказав, молися. Я говорю, як молитися, Господи? Ну як молитися? Що молитися? За мир? За що молитися, Господи? І Бог дав три слова. Молитися за народ України. Прости, помилуй і благослови. Прости, помилуй і благослови. Три слова. Я кожен день зараз молюсь трьома словами, не більше. Більше не вживаю ніяких слів за народ України. Я прошу тебе, Боже мій, я прошу тебе за наш народ, за народ, який живе на Україні. Прости, помилуй і благослови. Прости, помилуй і благослови. Браті, сестри, горе тим людям, які шукають винуватих десь. Винуватий знаходиться в серцях диявол. Той, хто украв віру в людей, той, хто поселив злобу, той, хто поселив ненависть, непрощення. Ось ворог наш. Наша брань, браті, сестри, не проти крові і плоті, а проти духов злоби поднебесної. Проти духов злоби поднебесної. Давайте ми зараз помолимося три рази цією простою молитвою за народ України, за весь народ, аж від Донбасу до Закарпаття, від Криму аж до Сум, за весь наш народ, за той народ, який сидить в кабінетах, і за той народ, який є пенсіонерами, за той народ, який ходить в школу, і за той народ, який носить військову форму. За весь наш народ, браті і сестри, за весь наш народ, за весь народ наш. Боже наш, помилуй наш народ, Боже наш.
Господь, ми молимо сьогодні за весь народ України. Давайте ми разом скажемо: прости, помилуй і благослови. Прости, помилуй і благослови. Прости, помилуй і благослови. І я вірю, Господь, що ця молитва, вона почута Тобою, Господь. Господи, ми включаємо і себе в цей народ, Господи. Ми включаємо себе і наших дітей. Ми включаємо, Господь, цю нашу, ми включаємо і церкву нашу в цей народ, Господь. Просим, прости, помилуй і благослови. Прости раді Ісуса Христа. Помилуй раді себе самого. І раді Голгофської жертви благослови Україну, Господь. Благослови Україну. Господи, ми віримо і надіємося не на нашу нову армію, не на нові вибори. Ми надіємося, Господь, на Твою милість, Господи. На велику милість Твою, Господь, яку Ти даєш і даси для нас во ім'я Господа Ісуса Христа. Я прошу вас, моліться вдома цією молитвою. Бог дав це слово для церкви. Моліться цією молитвою, простою молитвою за наш народ, за весь наш народ. Я знаю, що Божа милість велика. Пам'ятаєте, коли Іона прийшов в Ніневію, то в кінці він сказав: «Ібо я знав, що ти Бог многомилості, многомилостивий, довготерпеливий і милосердний». Я знаю, наш Бог такий, і Він простить, помилує і благословить.